Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні я починаю 35-й випуск рубрики «Відомі люди». Роман Шухевич. Роман Шухевич народився 30 червня 1907 року. Легендарний український політичний діяч, головнокомандувач Української повстанської армії, голова проводу організації українських націоналістів в Україні. Ми усі вояки УПА і всі підпільники, зокрема і я, свідомі, що раніше чи пізніше нам доведеться згинути в боротьбі із брутальною силою. Але запевняю вас, ми не будемо боятися вмирати, бо вмираючи, будемо свідомі того, що станемо добривом української землі. Це наша рідна земля. Вона потребує ще багато добрива, щоб у майбутньому виросла на ній нова українська генерація, яка довершить те, що нам не суджено було довершити, казав Роман Шухевич. Роман Шухевич походить зі славетного українського роду, який сприяв українському національному відродженню. Його прадід Йосип Шухевич – був священником та відомим перекладачем, який першим перекладав українською мовою твори Вергілія, Вальтера Скотта, Шилера. Дідусь Володимир Шухевич був відомим педагогом та етнографом, автором п'ятитомного дослідження «Гуцульщина». Батько Осип Шухевич став політичним комісаром під час проголошення Західноукраїнської Народної Республіки з УНР. А дядько Степан, який був адвокатом, захищав українців на гучних політичних процесах у Польщі. Оце фото, друзі, надане музеєм садибою родини Шухевичів в селі Тишківці. На фото велика родина Шухевичів. Роман крайній справа у верхньому ряду в білому костюмі. Під час навчання в академічній гімназії Роман Шухевич мешкав у Львові разом із бабусею. Протягом 1921-22 років у неї винаймав кімнату комендант Української військової організації, полковник армії Української Народної Республіки Євген Коновалець. Відомо, що юний Роман часто спілкувався із полковником, що мало сильний вплив на його національну свідомість. Шухевич обожнював спорт. Він грав у футбол, волейбол, баскетбол та водне поло. Добре володів шпагою, займався боксом, кінним і лижним спортом, метав диск та штовхав ядро. Встановлював рекорди, зокрема, на Запорізьких іграх. У 1923 році у Львові встановив рекорд у бігу із перешкодами на 400 метрів та рекорд у плаванні на 100 метрів. Окрім цього, Роман захоплювався сплавом по річках. Він заснував у Пласті курінь Чорноморці, з яким проплив усі найважливіші ріки Західної України, а пізніше наважився на неймовірну авантюру. Проплив по Західному Бугу та Віслі із Галичини до Балтики і назад. У 1930-х роках у Львові Роман Шухевич створив рекламну компанію «Фама», яка допомагала йому заробляти кошти, зокрема на підпільну діяльність ОУН. Агенція відзначалася небаченою на той час креативністю. Зокрема, одного разу працівники «Фама» поширили у львівській пресі інформацію про те, що в конкретний час одна жінка вчинить самогубство, стрибнувши із даху легендарного готелю «Жорж». Та коли біля готелю зібралися репортери, із даху впала лялька жінки із рекламою. Під час нацистської окупації дружина Романа Шухевича переховувала сусідську семирічну дівчинку-єврейку Ірину Райхенберг. Пізніше її переправили до сирійського будинку сестер Васильянок. У родинній садибі Шухевичів у селі Тишківці, де прожив більшу частину свого життя прадід головнокомандувача УПА, свого часу збиралася вся українська інтелігенція. В ній гостювали Іван Франко, Михайло Грушевський, Наталія Кобринська, Василь Стефаник та сам Роман Шухевич. Саме тут, у 1892 році, під керівництвом Ольги Шухевич, місцеві діти вперше поставили оперу «Лисенка, коза, дереза». У 2019 році в Тишківцях відкрився музей-садиба родини Шухевичів, де відтворено житлові та робочі приміщення, в яких мешкали та працювали члени родини та представлено їхні особисті речі, фотографії, документи.
а також родове дерево. Серед численних захоплень Романа Шухевича були також музика і танці. Головнокомандувач УПА закінчив курси гри на фортепіано та курс народних танців відомого танцюриста та художнього керівника Василя Авраменка. Любив грати на піаніно, як для знайомих і друзів, так і наодинці. Роман Шухевич користувався популярністю у жінок. Проте своє життя він пов'язав із однією і єдиною українською громадсько-культурною діячкою, сестрою члена ОУН Юрія Мирослава Березинського, якого було вбито під час нападу на пошту в Городку, Наталією Березинською. Закохані виховували двох дітей – доньку Марію та сина Юрія. Роман Шухевич був відомий своєю сміливістю і ще із підліткового віку. Так, одного разу 15-річний Шухевич врятував дитину, яка впала під лід та почала тонути. Після цього хлопець довго хворів на запалення легенів. Родина Романа Шухевича зазнала жахливих репресій. Батьків та сестру Романа Шухевича відправили у Сибір, а його брат був замордований НКВС. У 1945 році дружину головнокомандувача арештували, а сина і доньку відправили у дитячий будинок у Чорнобилі, а далі у місті Сталіно. У 1947 році син Романа Шухевича Юрій, якому було 14 років, втік із притулку і зміг дістатися Львівської області. У 1948 році він вирушив до Донецька, аби викрасти із притулку свою молодшу сестру. Проте там хлопця впізнали, і з цього часу почалася, як казав сам Юрій Шухевич, його тюремна епопея. Місце поховання Романа Шухевича, який загинув у бою під Львовом 5 березня 1950 року, є невідомим. Як свідчив один із колишніх офіцерів МДБ, вони отримали вказівку вивезти тіло головнокомандувача за межі Західної України, спалити, а попіл розкидати. За його словами, це сталося на переїзді із Тернопільської до Хмельницької області, а рештки було кинуто в річку. Та навіть після смерті Романа Шухевича і по сьогодні росіяни продовжують боятися українського головнокомандувача, який надихав та продовжує надихати українців на боротьбу за свою незалежність. Тому, друзі, ось так. Слава Україні, друзі, слава нашим Збройним силам України, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. А я дякую всім за увагу, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки. Дякую всім за увагу.